Сітку не вішатимуть, а поставлять ворота. У дирекції парків обіцяють убезпечити міст кохання у Сосновому Бору. Аби убезпечити людей від падінь, ще у 2013 році під мостом чиновники планували облаштувати спеціальний захист. Та виявилося, споруда для навісної сітки не розрахована. Тож який вихід вбачають комунальники, розпитувала Ірина Куйбіда. Від найвищої точки мосту до землі майже 40 метрів. Саме цю висоту облюбували черкаські самогубці. У дирекції парків кажуть, їхню сумну статистику не ведуть. Але от якраз днями відмовили охоронці стрибати з мосту ще одну жінку. Очільник черкаських парків розповідає, аби зупинити низку самогубств, за мостом тепер посилено наглядають. У темний час охоронці з ліхтарями ретельно оглядають місцевість. А вже найближчим часом потрапити на міст затемно і взагалі буде неможливо. Плануємо встановити огорожу, яка буде закриватися в нічний час, щоб унеможливити доступ на мост людей. Сподіваємось, що це дасть такі певні мери безпеки. Людина, яка буде бачити, що мост закритий, навіть якщо вже вирішила щось недобре зробити, це буде як перепона і, можливо, це зупинить людину на такому шляху. Облаштовувати хвіртки на мості дирекція парків планує власним коштом. Зробити це обіцяють вже найближчим часом. А от від рятувальної сітки таки довелось відмовитись. Проєктанти кажуть, для цього довелось би зводити додаткові опори. А це не дешева справа. До того ж, комунальники побоюються, що сіткою лише ще більше привернуть увагу до небезпечної висоти. Поява цієї сітки може дасть підстави тим самим екстремалам намірено в неї стрибати. А питання, наскільки витримається сітка у ці стрибки, також відкрите. Тому, щоб не стало гірше з появою цієї сітки. Металеві ж ворота мають встановити з обох боків мосту на початку його дерев'яної частини. Працівники парку таке розпорядження вже отримали. Роботу мають розпочати за кілька днів. Ірина Куйбіда, Ігор Неділько, Віка новини.